Привіт, мої любі! З вами Юлія Юр'ївна та урок української мови. Команда в школі підготувала для нас сьогодні таку тему – повні і короткі форми прикметників. Тема коротенька, але цікава. Ставте швидше вподобайку, підписуйтесь на наш канал і гайда до навчання! Як завжди, розпочинаємо з теорії. Отже, у нас є коротка і повна форма. Невелика група якісних прикметників може мати коротку форму. Наприклад, зелен, дрібен, певен, винен, рад, потрібен. Повні форми прикметників бувають стягнені і не стягнені. Наприклад, давайте порівняємо. Є повна форма і коротка форма. Коротка форма – це зелен. Повна форма поділяється на стягнену і не стягнену. В стягненій це буде зелений, зелена, зелене, зелені. А нестягнені – це зеленая, зеленеє, зеленії. Пам'ятаєте, як в пісні «Зелене жито, зелене»? От вам і стягнена, і нестягнена форма. Зелене, зелене. Зверніть увагу. Короткі форми прикметників вживаємо лише в однині чоловічого роду, а нестягнені – в однині жіночого і середнього родів та множині. Наприклад, зелен лист. Ось вам однина чоловічого роду – зелен лист. Зелене є жито – це середній рід. Зелене є нестягнена. Зрозуміло? Давайте розглянемо роль у мовленні. Короткі та нестягнені форми прикметників поширені в усній народній творчості. Там ви їх можете зустріти найчастіше. Їх також використовують у поезії для вираження урочистості, емоційності, піднесеності. Наприклад, пливе човен води повен. Народна творчість. Або оживуть степи, озера, і не верстовії, а вольнії, широкі, скрізь шляхи святії простеляться. Тарас Григорович Шевченко. От якраз в його творчості дуже багато таких моментів. Можете прочитати і звертати на це увагу. Поїхали далі. Вправа номер 1. Доберіть за зразком короткі і повні нестягнені форми прикметників. Для якого стилю мовлення характерні ці форми? З одним дібраним прикметником, на ваш вибір, складіть речення з однорідними членами. Зразок. Ясний, ясен, ясная, ясниє, ясніє. І в нас є слова. Повний, дрібний, славний. Ставте на паузу. Записуйте і зараз все звіримо. Що у нас вийшло? Повний, повен, повнає, повнеє, повнії. Дрібний, дрібен, дрібнає, дрібнеє, дрібнії. Славний, славен, славнає, славнеє, славнії. Ці форми характерні для художнього стилю мовлення, як ми з вами щойно і вивчили. І речення. Марійчин кошик був уже повен лісних ягід. Малини, суниці, чорниці. Можете дописати будь-які ягоди, які ви полюбляєте або які ви збираєте. Поїхали далі. Вправа номер 2. Вам необхідно відредагувати вказані речення. Вони всі з помилками, а ви маєте написати без помилок. Перше. Військові зайняли спостережливі пункти. Можуть у нас бути спостережливі пункти? Учні 6 класу дуже спостережні. Третє. Олеся із задоволенням ходить до музикальної школи. Школа не музикальна. А як правильно? Це ви напишете зараз. У багатьох дітей гарний музичний слух. Музичний слух. Здається, це неправильно. Ставте на паузу, переписуйте правильно, і зараз ми з вами звіримо. Отже, що у нас вийшло? Військові зайняли спостережні пункти. Це буде правильно. Учні 6 класу дуже спостережливі. Олеся із задоволенням ходить до музичної школи. Не музикальної, до музичної школи. У багатьох дітей гарний музичний слух. Я впевнена, що у вас ідентично записано все.
ви ж молодці і гарно навчаєтесь. Вправа номер 3 буде у вас до самостійного виконання. Вам необхідно списати речення, підкреслити короткі форми прикметників однією рискою, а повні нестягнені – двома. Пам'ятаєте, як ми підмет і присудок підкреслюємо? Тільки тут будемо підкреслювати прикметники. Надпишіть скорочено над прикметниками групу за значенням – якісні, відносні чи присвійні це будуть. Доберіть і запишіть синоніми до виділених слів. У нас всього 6 речень. Виплива на сині ріки ясен вечір іздаля. Синій простір на обрії повен голосами пташиних сердець. Гаю-гаю, зелен розмаю, любив дівчину, сам добре знаю. І широкою долину, і вечірньою годину, і що снилось, говорилось, не забуду я. А в мого коня золотая грива, срібні копита. І останнє речення. Один товариш – ясне сонечко. Другий товариш – та місяченько. Третій товариш – та дрібен дощик. Переписуйте, виконуйте. Як завжди, ми правильну відповідь залишимо у першому коментарі під цим відео. Не забудьте це відео вподобати. На цьому наш урок закінчено. Я вам дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці. Бувайте!